Формадол. Забудь про головний біль. Сьома 33 на годиннику. Це сніданок. Ще раз всім доброго ранку. У Києві відбулася чергова серія перейменувань міських топонімів, так це можна назвати. В результаті одна з найголовніших транспортних артерій, проспект Перемоги, більше не є проспектом Перемоги. Антон Пшенична розповість нам, як перейменували вулиці, які тепер нові назви проспектів і вулиць, і як ми вам анонсували, це відбудеться просто зараз. Антоне, доброго ранку, розповідай, як же тепер називається проспект Перемоги? Доброго ранку. Потримаю буквально 2 хвилини пораховану інтригу і розповім про це майже за дві хвилинки. Але почну з того, що столиця продовжує утримувати лідерство з кількості перейменованих топонімів. Це вже понад 200 назв. Скоро, я так розумію, що наблизимося до 300. В принципі, в Києві перейменовувати треба дуже багато. І столиця, звісно ж, позбувається назв, які пов'язують її з комуністичним та імперським минулим. До речі, саме в Києві це відбувається доволі цікаво, тому що за майже всі перейменування люди можуть проголосувати через застосунок «Київ цифровий». І якраз останнє опитування містило в собі назви 32 вулиць та проспектів та провулків, за нові назви яких люди і могли віддати свої голоси. І це опитування тривало з 4 до 13 листопада. І, мабуть, найгучнішим перейменуванням, найвідомішим перейменуванням, найцікавішим перейменуванням стало якраз перейменування проспекту Перемоги і площі Перемоги, з якої він починається. Площа Перемоги якраз ви можете побачити на фоні, відома вона тим, що тут є така стела, яка присвячена Перемозі. Тут є цирк, Національний цирк України, і також тут є універмаг Україна. І, до речі, перейменували не дуже давно цю назву отримав проспект Перемоги і площа Перемоги. На 40-річчя Перемоги у так званій Великій Вітчизняній у 1985 році перейменували. До цього проспект був Брест-Литовським, і шосе це було Брест-Литовське ще раніше. Тобто раніше спочатку було Брест-Литовське шосе, потім Брест-Литовський проспект, а потім лише проспект Перемоги. І тепер все змінюється. Проспект Перемоги стає Берестейським проспектом. А площа, та сама, яку ви бачите на фоні, яка була площею Перемоги, тепер стає Галицькою площею. До речі, Брест-Литовське шосе у нас також було до напередодні, і тепер Брест-Литовське шосе стає Берестейським шосе. Цікаво, що після перемоги в війні з Росією, яку вулицю назвуть вулицею Перемоги? Це побачимо потім. Також за результатами опитування вулиця Царка має стати і подромним провулком. Провулок Герцена – Бабин-Яр, вулиця Баговутівська – вулицею Загорівською і вулиця Кудряшова – вулицею Мокрою. Це також з таких от доволі відомих назв. Повний список, якщо вам цікаво, можна побачити на сайті Київради. Я так розумію, що вже напередодні з'явилося офіційне, опублікували рішення. Можливо, воно з'явиться сьогодні ще не опублікували. І, до речі, напередодні попрацювали ефективно не лише столичні депутати, так у Кропивницькому депутати також були дуже результативними. Вони перейменували 35 міських топонімів. Загалом у місті у Кропивницькому 172 назви вулиць мають змінитися. От якраз ці 35 в ту кількість від тої кількості мінуснули. На Закарпатті за рік змінили 500 назв. І, наприклад, ще от з цікавинок, у Берегометській громаді Буковини серію перейменувань вже завершили. Там потрібно було перейменувати 40 топонімів, і всі вони вже перейменовані, отримали нові назви, і тому процес завершився. Добре те, що процес, в принципі, триває в усіх містах, селищах України, в селах, всюди перейменовується. На жаль, це не так швидко, тому що це сотні топонімів. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього року можна цей процес буде завершити. На цьому тему перейменувань закриваю. Побачимося з вами вже після 9-ї. Після 9-ї покажу вам, як там справи з монументом Ватутіна. Його вчора демонтовували. І серія демонтувань також монументів часів комунізму ще продовжується. Тому
покажу, розкажу, в якому стані цей процес в Україні. Дочекайтеся, після 9-ї колега вам слово. Незворотній, до речі, дякуємо, Антоне. Дякуємо, Антоне. До включення наступного. Цікаво. Дякуємо. Берестейський проспект тепер, так? Гарно перемоги. А площа Гарно. Перемоги, Галицька площа. Західна Україна стала ще ближчою до столиці. Це по-перше, і тут символізм, український символізм. Хочеться зануритися в історії, почитати, чому саме так називається, і звідки оті витоки йдуть. От так, тому що дуже багато завжди спостерігаємо останнім часом, коли йде мова про перейменування так чи інших вулиць, то одразу дискусія, а чому там саме так, цього, а навіщо? А от коли, тобто спочатку спротив, ну, дуже часто виникає. Ну, бо нове, а потім, люди до нового нове, важко звикає. Але потім, коли ти починаєш вивчати ту постать, що це за людина, що вона робила, які справи вона... І що не називають, вішньове, грушове, і абрикосове. Цікаво, як вона справді називалась до площі перемоги. Це як Чекаленка от на Пушкінській. От спочатку Чекаленка, хто такі Чекаленка? А це виявляється на рівні Грушевського. А коли занурюєшся, яка це людина, видатна постать, скільки він всього зробив для України? Просто якщо повернутися до площі перемоги, вона ж, напевно, мала початкову назву. Це взагалі район Євбаза, наскільки я знаю, єврейського базару. Ще на початку 60-х років, ближче до 70-х років. І там були свої історичні назви, їх потім почали робити більш комуністично. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.